Санкція даного правопорушення є більш тяжкою за деякі санкції, які передбачені Кримінальним кодексом України. В зв'язку з цим в справах такої категорії про адмінправопорушення захищати правопорушників має тільки професійний захисник. Осташ такою особою не є. Суд вам пропонує і надає вам термін в наступне судове засідання укласти угоду з професійним захисником, який має право буде мати право захищати ваші інтереси в суді апеляційної інстанції, який є адвокатом в розумінні положень і норм Кримінального процесуального кодексу.